Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про концертну програму та сюрпризи для глядачів у Дніпропетровському будинку органної камерної музики. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас. Навзаєм, Танечка, вітаю. Скажіть, будь ласка, як та чим для вас розпочався новий 2024 рік? Ну, перш за все, дякую, що відкритий знов сьогодні запросив гості, аби поділитися враженнями. Ну, чим відпочався 2024 рік? Новим роком. Які настрої були, ми всі знаємо, які події були. Напередодні Нового року ми теж знаємо. Наш північний сусід продовжує тероризувати нашу державу і наше місто в тому числі. Тому не в приємному настрої, звісно, почався Новий рік, але він почався. І ми розуміємо, яким би він складним не був, ми його маємо прожити гідно. А з огляду на нашу роботу, нашу місію, ми маємо прожити творчо, яскраво і дати можливість нашому глядачеві, слухачеві відчути себе в безпеці психологічній і моральній. Це наша місія, ми її продовжуємо виконувати. Новорічні репертуари у вас були, чи ходили, глядачі на них, чи не відволікло ці жахливі події від того, що вони хочуть насолодитися мистецтвом? Вони не просто відволікли, а справа в тому, що була оголошена жалоба за загиблими 29 грудня, тому ми змушені були відмінити якраз перед новорічні найяскравіший концерт, який ми хотіли показати, в тому числі і дитяча вистава. Все це ми відновили вже в новому 24-му році, дали цей концерт, попит на нього був дуже великий, тому на прохання наших глядачів ми зробили, перенесли інший концерт, але цей новорічний коктейль, хіт-коктейль мелодії ми зробили. Дуже багато глядачів, дуже багато емоцій, дуже багато яскравих відчуттів, які подарували не тільки ми людям, а які подарували вони нам. Тому що це було спілкування з людьми, це було спілкування з глядачем, ми це любимо робити, відволікти трішки. Люди все ж таки вийшли, попри все, вийшли з позитивним новорічним настроєм. Теж саме стосується і наших юних глядачів. Наша новорічна музична казка «Музичні дарунки короля органа» теж занурила наших найменших слухачів в атмосферу музики. Багато з дітей, хто був на наших виставах, взагалі не знали, що таке орган. Хоча на загадки відповідали вірно, але потужне звучання органу дехто чув вперше наживо. Чули у запису, можливо, але наживо багато хто чув вперше. Тим більше враження отримали разом з дітьми і дорослі, чи батьки. Це була така ігрова, невимушена програма, діти бавилися разом з артистами. В ролі короля органу був ваш покірний слуга. Всіх здивувалося, що король таки грає на органі, це було добре. Я згадую ці просто емоції, які потім люди виказували нам. Ну, це дуже приємно, тому що ми досягли тієї мети, яку ми ставили перед собою, подарувати дітям казку. Крім того, вже ось кілька днів тому ми перший концерт таки зробили в області. Сьогодні, ось я зараз після прес-конференції нашої лечу на новий концерт дитячий. Це програма, започаткована головою обласної військової адміністрації, начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком «Подаруй дитині казку». Це велика мистецька програма, яка охоплює майже всі заклади культури нашої області, в тому числі будинок органної та камерної музики. Отже, ми для глядачів з Перешепино вже показали цю виставу, і сьогодні вистава для глядачів з Покровського. Дуже близькі регіони до театру бойових дій, але ми розуміємо, що діти на нас чекають, і ми не маємо права сьогодні їх полишити уваги, полишити позитиву і тієї енергетики, яку дарує нам, їм точніше, саме ця музична вистава. Це ось такий ось новорічний калейдоскоп продовжується, попри те, що вже Новий рік майже як два тижні тому закінчився, але свято продовжується в душі і в емоціях наших глядачів. І завдяки вам дійсно такі емоції щемливі селяться по різним куточкам нашої Дніпропетровщини. Це в будинках культури ви збираєте ці концерти?
Наразі ці концерти проходять у закладах освіти, це ліцеї. З огляду безпеки діти обезпечені. Якщо тривога, то вистава припиняється, діти йдуть до сховища. Ну, ось такі реалії сьогодення. Вони важкі для глядачів, важкі для нас, для артистів, тому що ми перериваємо виставу. Це як живий організм взяти, серце перестає стукати, зупиняється, а потім знову пішло. Це дуже важко, але ми розуміємо, що сьогодні безпека, вона важливіша, аби ми мали змогу далі продовжувати нашу діяльність. Тому дякуємо вам, що даруєте радість та емоції глядачам і нашим дітям. Дякую. Пане Антоне, на початку року прийнято планувати так роботу свою протягом року. Які ж у вас взагалі плани на цей поточний рік? Можливо, ви придбали або щось плануєте придбати нове для будинку органної камерної музики? І що, можливо, фінансується, чого не вистачає? Ну, дивіться, плани, як у Наполеонів. Завжди всього багато зробити, подарувати глядачеві наші емоції, наші концертні програми. Ну, перш за все, запланували на 2024 рік, запланували 25, щонайменше 25 прем'єрних проєктів. Чи це невеличкі проєкти, чи це потужні проєкти Накшал, того ж музичного коду Баха, чи фрески творчості Вівальді, чи то танго на двох. Це ті проєкти, які вже кілька сезонів ідуть, з успіхом ідуть, і продовжує на них зростати попит. Глядач інший, слухач теж інший приїжджає і хоче дивитися. Ну, музика Вівальді, вона нікого не залишає байдужим. Вона вічна, як і музика Баха. Тому 25 прем'єр – це завдання, яке я ставлю як художній-керівник перед своїм колективом, перед своєю командою. І повірте, ми це з залишком ще дамо більше. Більше, набагато більше. 48 прем'єрних показів було 2023 року. Угу. Це військовий рік. Але ми не залишаємось десь там внизу, просто чекаємо чогось, а ми працюємо. Працюємо для людей і з людьми. Далі. У нас є фестиваль, традиційний фестиваль, фестивалі органної музики «Квітень музичний». До дня народження будинку органної та камерної музики і на час карантинів, на час початку війни ми не проводили ці фестивалі, але цього року ми їх плануємо відновити. Це фестиваль органної та камерної класичної музики. Ми запрошуємо наших друзів, колег, органістів, виконавців з України. Хочеться бачити наших друзів і партнерів з Європи, але багато хто. Ми розуміємо, що вони не живуть в тих умовах, яких ми, і вони побоюються їхати сюди. Навіть побоюються їхати артисти з Західної України, наприклад. Тому що прифронтове місто. Прифронтове місто, але ми всім кажемо, ми працюємо, ви ж бачите, ми живі, здорові. Так. Ми молимося Богові, аби нас всіх захистив, і Богородиця всіх нас охороняє, тому треба, будь ласка, помоліться спочатку, накрити себе парасолькою віри, і починайте працювати. Все буде добре, приїжджайте, робіть концерти, у нас жодного концерту не було під сривом, жодного через якісь ракетні обстріли. Да, були тривоги, коли ми змушені були переривати, але жоден глядач не пішов від нас через те, що була тривога, навіть тривалі тривоги. Чекали, ми продовжували концерт. Тому ці традиції ми зберігаємо і у квітні, десь друга половина квітня, початок травня, пройде фестиваль «Квітень музичний». Далі в нас ще є один фестиваль під Різдвяною зорею, це кінець листопада, грудень місяць, якраз до Різдва Христового. Це теж різдвяний фестиваль вокальної, класичної, органової музики. Звісно, перш за все, там звучатимуть колядки, щедрівочки. Це те, що теж любить наш слухач, тим більше, що сьогодні навіть вся Європа, весь світ дивиться на колядки з України. Так, так, саме бо наші. Бо саме наші, да, тільки Леонтовича взяти, той щедрик звучить, який написаний понад 100 років тому. А він звучить і звучить і звучить сьогодні по всьому світові, перш за все напередодні Різдва Христового. Тому нам є чим ділитися, нам є чим пишатися, аби тільки наші артисти не боялися, їхали. Повірте, ми робимо все, аби артисти були убезпечені теж. Заряджаємо позитивом і поїхали, поїхали, поїхали працювати. Це стосуємо програм.
Ще ми трішечки оновили світло концертне. Да, в нас нове концертне світло, це завдяки допомозі нашого депутатського корпусу обласної ради. Я тут щиро вдячний депутатам обласної ради Артему Марченко та Наталії Лисенко, це наша голова профільної комісії. Завдяки субвенціям ми сьогодні мали змогу трішки оновити світло концертне і оновити дещо нашу звукопідсилюючу апаратуру. Плани ж кажу, на Полонівській ми хочемо ще, тому що апетит приходить під час обіду. Да, під час обіду. Ну, хочеться, аби наші концертні програми ставали ще досконалішими, особливо стосовно програм різножанрових, аби ще яскравіші ефекти були, аби ще яскравіше були висвітлені обличчя наших артистів. Все це наші амбітні плани. Як воно буде? Як воно втілиться в життя? Звісно, все дорожчає. Ми змушені були цього року, ми 3 роки не піднімали ціну на квитки. Ми трішечки, розуміючи все, ну, ми теж не витримуємо. Це елементарна економіка і будь-який економіст прорахує, що квиток коштуватиме набагато дорожче, ніж ми виставляємо сьогодні в продаж, це 250 гривень. Дитячі квитки 150. Тому якось виживаємо, навіть в тих умовах, в яких ми знаходимося. Це дуже некрасива зона нашого міста, це промислова зона, вона криміногенно теж не спокійна, але люди їдуть, ідуть до нас. Так що ми не зупиняємося, ми продовжуємо для себе придбати щось моральне і щось матеріальне. Плани великі, продовжуємо над цим працювати. І підлаштовуватись під реалії сьогодення. Так, так, так. Пане Антоне, що у січні, що будете ще представляти, чим будете вражати глядача-слухача? Ну, дивіться, у нас 20 січня цієї суботи органовий концерт, який дарує наша коронаорганістка Ксенія Бєлікова. Яскрава програма класичної і сучасної органової музики. Яскраві проекти завжди представляє Ксенія, вона підбирає програму, завжди радиться, завжди намагається привнести щось нове, завжди нові проекти пропонує, тому ми дуже любимо нашу Ксюшу і чекаємо з нетерпінням цього концерту. 21 січня о 12 годині, це неділя, проект, який називається «Форте Піано». Тут наші два яскравих піаніста, перш за все, Олександр Білоусов та Лев Шевченко, представлять фортепіано програму, але це наші артисти, які теж грають на органі та клавесині. Це ще два клавішні інструменти, які знаходяться в будинку органної музики. Тому цей концерт буде створений, такий зітканий мережевим з органу, фортепіано, піаніно, роялю і, звісно, клавесину. Яскрава програма. Конкретно хочу ще акцентувати увагу на 15-й годині 21 січня. Це концерт, який відбудеться напередодні великого державного свята, важливого свята Дня Соборності України під назвою Соборності Музичний оберіг. Це великий різножанровий концерт, концерт спрямування патріотичного, концерт, в якому ми теж розказуємо про історію соборності нашої держави, в якому представлені пісні українські, яскраві, величезні. Але я тільки скажу, що в нашому концерті зайняті такі метри, легенди української естради, як народні артисти України Тетяна та Андрій Бабичі, заслужена артистка України Зінаїда Чепа та її талановитий батько Ігор Чепа. Дует акордеоністів Монте-Карло, якому аплодували на багатьох європейських сценах, вони наші солісти, вони теж представлені в цьому концерті. В нас у новому сезоні з'явився чудовий квартет саксофоністів «Саксес». Молоді, абсолютно молоді хлопці і дівчата, керівник в них дівчина Анастасія Ляшко, вони завжди дарують таке дуже цікаве сприйняття саме музики через саксофон. 4 саксофони різного спрямування, але кожен з них дає чудову партію. Яскрава Наталя Штернер сопрано, Тетяна Окіпна сопрано, до речі, наша бандуристка, яка також, крім того, що вона співає, вона ще грає на бандурі. Це окраса будь-якого концерту. Євгеній Кулак, наш талановитий трубач. Олександр Білоусов, талановитий піаніст і органіст. Марина Деньгуб, чудова вокалістка. Лев Шевченко, молодий піаніст, який вже перший сезон працює в нашому
будинку органу та камерної музики. Це ті артисти, які будуть представлені на цьому концерті Соборності музичних беріг, на який ми запрошуємо, до речі, наших волонтерів, наших бійців, тих, хто не байдужий до долі нашої держави. Знов таки, соборність нашої держави зараз під питанням, єдність нашої держави під питанням, постійно питає, намагається хтось все це розірвати і знищити. Ну, ми разом, ми цього не дамо зробити. 27 січня, субота, навіть більш ніж скажу, нічого говорити не треба. Чотири пори року в Вівальді. Всі знають, що всі знають, всі хочуть. Прийдуть і будуть слухати. 28 січня у неділю о 12 годині чудовий концерт під зір'ям класики. Тут класична органова, інструментальна та вокальна програма представлена саме у цьому концерті. І ігри Королівського двору завершують цей місяць. Органова рідня, яка цього року стала молодшою. У нас з'явилися молоді талановиті органісти. Валерія Багдасаревика робить свої перші професійні кроки на професійній сцені. Дівчина вчиться зараз у нашому музичному коледжі і, звісно, концертує вже в будинку органу та камерної музики. Тут що можу сказати? Вона тільки недавно зрозуміла те, що вона хоче займатися музикою. В найкоротший термін опановує музичний інструмент фортепіано та орган. Хоче. І це в неї виходить достатньо серйозно. Такий запас потужності в неї є, і ми чекаємо, як вона далі, і спостерігаємо, як вона далі розвиватиметься. Для нас це дуже важливо, тому що вона в нашому будинку органу та камерної музики зробила свої перші кроки. Своє відкриття, да, для себе. Так. Лев Шевченко теж молодий піаніст і з задоволенням перейшов на орган. Небагато сьогодні піаністів зголошуються займатися ще органуванням. Різні інструменти, попри те, що це клавішні інструменти. Орган клавішно-духовий, тут різне звуковидобуття. Звісно, дитина хоче щось нового, він зголосився і почав працювати. Крім того, працює в нас на органі теж і Олександр Білоусов. І з'являється в нашій програмі Всеволод Літучий, молодий флейтист, учень нашої солістки, яка, на жаль, зараз знаходиться в Європі, заслужена артистка України Ольги Зернаєвої. І Євгеній Кулак, наш трубач, теж буде представлений у цій програмі. Ну і трішечки розбавить цю програму директор, художній керівник Антон Чернета. Так. Якщо ви знаєте такого, це так, інше. Так, да. Наш покірний слуга. Так, так. Ну і великі плани в нас на лютий місяць. Він ще на затвердженні, це план, але вже можу сказати, що чудові яскраві проекти, ось Орган Плюс, почнемо місяць ми 3 лютого. По прочитанню Данте, це один з наших постійних проєктів, який вже впродовж 7 сезонів триває. Органове Бравіссімо, де теж всі наші органісти будуть представлені, це вже 4-ту неділю, 15-й годині. Даруючи у музиці кохання, 10 лютого, 15-й годині, якщо ви вже зрозуміли, про що мова, це мова про великий проєкт до Дня закоханих. Так. Любов править світом, повинні замокнути усі гармати, припинитися обстріли, а музика кохання повинна звучати наповну, тому що кохання, воно змушує припиняти будь-яку війну. Ми з нетерпінням чекатимемо на ці концерти. Дякуємо вам, що їх анонсували. Нагадуємо, що з афішою ми можемо ознайомитись, кожен може глядач ознайомитись на сайті Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, так і в соціальних мережах. Бажаємо вам творчого натхнення, сил та ще більшого розквіту вашому колективу. Дякую. Дякую, Танечка. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про концертну програму та сюрпризи для глядачів у Дніпропетровському будинку органної камерної музики. В гостях нашої студії був директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.